Привіт, друзі! Хотів би вам сьогодні розповісти реальну історію, що вам буде за те, що ви, наприклад, змінили самостійно місце самоізоляції і нікого про це не попередили. Ну що ж, поїхали. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хочу у вас дещо запитати. А саме чи цікаво вам буде, якщо я зніму відео про піти, а саме, що кожного року можна повернути якусь частину грошей від сплачених податків, якщо ви працювали на території Польщі? І якщо це відео набере понад тисячу лайків. То я обов'язково зніму для вас це відео. Також, друзі, я сьогодні отримав від нашого підписника ось таке повідомлення, що воно означає і за що водій отримав депортацію. Все заключається в тому, друзі, що людина відпрацювала по робочій візі 180 днів і використала осьвячення. 180 днів і по біометричному паспорту ця людина офіційно уже не могла працювати, і працедавець не зміг йому зробити ошвячення на 90 днів для роботи по біометричному паспорту. І фактично він тут знаходився як турист по біометричному паспорті. Тому, друзі, обов'язково перед тим як Залишитися по біометричному паспорту працювати після закінчення робочої візи. Уточніть у роботодавця на основі яких документів ви будете у нього працювати. Інакше кажучи, ця можливість буде вже недоступною офіційно працювати по біопаспорту, а лише податися на карту побиту і очікувати на початку в паспорті. Ну і звичайно, децизію і сам пластик. Нещодавно друзі, я отримав на свій емейл. Декілька запитань щодо того, якщо порушив карантин, що за це буде? Ну і звичайно, я не міг дуже багато відповісти, адже відповідь тут була би дуже простою, що ця людина отримає штраф і депортацію. Ну і звичайно, після деякого часу ця людина поверталася додому, тобто в Україну, і на кордоні Стражгранічна вже побачила в базі даних, що Ця людина порушила карантин. Ну, і, звичайно, його запросили до головного коменданта, де він почав запитувати різні запитання відносно того, для чого ця молода людина змінила місце самоізоляції. Ну і хлопчина повністю розповів всю історію, чому він змінив місце самоізоляції, що його не хотіли відпускати, що він працював на полуниці в жахливих умовах і. Падав дощі, вони повинні були збирати її. Ну, і через це він змінив місце самоізоляції без попередження Санепіду, про що потім жалкував. Ну, але про те, що він почав впрошувати страж гранічного, надав номер до того працедавця старого, від якого він поїхав. І після того, як страж зателефонував до цього працедавця, ще трошки покрутивши носом. І після почутої історії від цієї людини, яка повинна була дістати депортацію, він змилувався і не дав ні штрафу не депортації, а саме поставив печатку про виїзд. Тому, друзі, інколи знання польської мови ось в таких подібних ситуаціях дуже сильно допомагає. Але я розумію, що не кожен може говорити або ж навчитися говорити розмовляти польською мовою. ну і... Тут уже нікому нічим не допоможеш, тому друзі. Якщо, наприклад, ми будемо ділитися ось такими подібними історіями, я вас буду застерігати, наприклад, ними. І тоді ми все більше будемо обізнанішими і не зможуть нас уже обдурити посередники або ж недобросовісні працедавці. Тому, якщо вам не важко залиште свій коментар, або ж напишіть свою історію, як ви перебували на території Польщі відносно того, як ви працювали, як до вас відносився працедавець, відносно самоізоляції і взагалі. Все, що, на вашу думку, буде цікаво для наших підписників, за що ми будемо дуже вам вдячні. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.